Сьогодні ми будемо готувати ось таку смачну вечерю. І так, для приготування нашої курочки нам сьогодні знадобиться саме, власне, сама курка, мед, гірчиця, часник в мене сухий, приправа до курки, лимон та рукав для запікання. І так, всім привіт! Мене звати Юля, і ми починаємо готувати нашу смачну вечерю. І так, що ми робимо з нашою куркою? Для початку ми її трошки посолимо. Додамо нашу приправу. Додамо трошки часнику. Часник додавайте за смаком. Якщо ви більш гостреньке полюбляєте, то додавайте більше. Якщо менш гостреньке, то трошки менше. Додаємо гірчичку. Десь 2 столових ложечки. Теж так добряче. І додамо трошки меду. Мед нам потрібен для гарної скоринки, тому, в принципі, нам його теж дуже багато не потрібно, приблизно 1-1,5 ложечки столових. І ще ми сюди додамо половинку лимону. Візьмемо наш лимончик, розрізаємо навпіл. І одну таку половиночку ми додаємо до нашої курочки. Далі ми все це дуже-дуже добре перемішуємо. І кожен наш шматочок курки треба нам зробити їй такий масаж і наситити всіма-всіма цими смаками. Добре-добре усе ми перемішуємо. Кожну нашу курочку. І відправляємо нашу курочку як мінімум на півгодинки, як максимум на 5 годин маринуватись до холодильнику. Далі ми підготуємо наш рукав для запікання. Від цього ми відміряємо приблизно десь 60 см. Відрізаємо. І відрізаємо 2 таких смужечки. Ми його зав'яжемо спочатку і в кінці. Щоб добре тримався наш рукавчик. Так, з однієї сторони ми зав'язуємо його. Далі помістимо на наш противень. І тепер сюди всередину ми відправляємо нашу курочку. У мене 10 шматочків, 10 стейків. Так можна готувати будь-що. Можна ніжки, можна стегно. Будь-яку частину, яка вам подобається. Ось так. Тепер ми з іншого, другого боку також усе це зав'язуємо. Все. І будемо відправляти в духовку. Так, ми відправляємо нашу курочку в духовку. Розігріта до 180 градусів на 40 хвилин. Потім ми відкриємо обережно наш пакет і
15 хвилин до золотистої скоринки. А ще паралельно ми будемо готувати рис. Я відправляю рис до сковорідки. Просто ось так. Додамо трошки солі. Розрівняємо так добренько. І сюди ми додаємо тепер овочі. У мене ось така баночка. Тут різні овочі зараз покажу. От бачите, мікс такий. І сюди ж я додаю всі ці овочі. І якраз поки наша курка 40 хвилин буде готуватися, приготується одразу і наш рис із овочами. Це просто накриваємо кришкою, і він буде готуватися. Так, верх пакета я трошки розірвала і відправляю знову у духовочку, щоб була у нас скоринка гарна. А тим часом наш рис вже готовий. Дивіться, який він. Смакота. Ось така смачна курочка в нас вийшла, дивіться. І ось такий рис розсипчатий, гарний. Зараз я покладу курочку до рису і сфотографую, вам покажу результат. Ось така курочка вийшла і рис. Ось така смачна вечеря. Готуйте і до нових зустрічей. Па-па!